мати справедливості. Ми дуже інтенсивно працюємо. Реально щодня викидуємо, ну, гармата вистрелює по 40-50 снарядів в день. Зранку в нас піхотинські цілі, реально працюємо по окопам. Стараємося мінімально витрачувати снарядів і максимально попадати, ну, щоб в ціль. І, ну, і їхня техніка, БМП, БТР, танки. Танки дуже сильно ганяємо, але танки, ну, важко зловити, тому що вони дуже швидко рухаються. Але все одно ловимо, все одно попадаємо, все одно знищуємо. Хоч щодня нам більше снарядів, і ми будемо працювати. Нам цілі, головне, щоб скидували, і все. Фронтовий драйв. Я за своїх хлопців впевнений на всі 100%. Хоча у нас хлопці такі теж трохи в роках, там, так, ну, там, да, 40, кому трошки менше, кому трошки більше. І я в них впевнений, що зможна спертись на плечо товариш. Найбільше ми дивимося в сторону кримінних лісів, тобто звідти є можливість ураження противника. І також десь, напевно, я думаю, з опитного теж треба дивитися з тої сторони. Тобто, але там підрозділи стійко тримають оборону, хвилюватися нам нема чого. Тобто, лінія оборони у нас сильна, і кожен підрозділ він злагоджений. І є саме головне взаємодія між підрозділами Збройних сил України, Національної гвардії, які тримають даний фронт. Така ситуація склалася, що Білогорівка залишилася на даний момент останнім таким фортпостом Луганської області, яка буде триматися не гірше, ніж фортеця Бахмут. До бою готові. Екіпаж даної машини навчався близько півтора місяця в Німеччині. Безпосередньо навчали німецькі інструктора нас для ефективної роботи. А взагалі дана зенітно-самохідна установка «Гепард», вона доволі таки ефективна проти повітряних цілей. А завдяки своїй комп'ютерній системі вона знижує вплив людського фактору, тобто вона допомагає оператору і командиру виконувати задачу. На рахунку мого екіпажу знищено 6 повітряних цілей, з них 4 – це дрон «Камікадзе Шахід» 136 і 2 крилаті ракети. Кожен військовослужбовець в нього свої відчуття, він їх передати не зможе, а це відчуття наближення до перемоги. Культурний фронт.